про кращих майстрів пера Івано-Франківщини. В обласній бібліотеці нагородили лауреатів регіонального конкурсу «Краща книга Прикарпаття» та «Краща краєзнавча книга». Ці видання, які побачили світ торік, посіли свої чільні місця серед 20 номінацій. Книжки представлені з фондів нашої бібліотеки. Вони вийшли у різних видавництвах, не тільки в Прикарпаття, але й всієї України. Їх налічується близько 110 примірників, але цінність в тому, що автори – це наші прикарпатські митці, науковці, письменники. Тут представлена тематика літератури різноманітна, і що дуже приємно, що з фондів нашої бібліотеки ця література і значна кількість видань з автографами. Тобто сьогодні ви знаєте, що книги дуже дорогі, і майже в одному примірнику вони потрапляють в обласну бібліотеку, і з дарчим підписом це, можна сказати, вже рідкісні, раритетні видання, представлені сьогодні на цій виставці. «Краща краєзнавча книга» відзначилася в декількох номінаціях. Ключовими були релігійна, історико-церковна, туристична та інші тематики. Новинкою книжкової премії стало медичне краєзнавство. Є в нас відомий вчений професор, доктор історичних наук Ігор Любчик, який написав книжечку «Медичне краєзнавство», книжка, навіть посібник для студентів зробив. І в нас медичний університет має окремий музей, свою історію. Одним словом, медичне краєзнавство розвивається дуже інтенсивно, і це перша така книжка, яку ми вирішили, що теж треба відзначити, як медичне краєзнавство. Премію «Краща книга Прикарпаття-2023» представляють 12 категорій. Літературний критик Євген Баран каже, обрати переможців було непросто, адже кожен автор відзначився особливими манерами написання текстів. Серед упорядників нових видань чимало відомих письменників, краєзнавців та науковців. Був вибір гарний і по поезії. Прозі також. Люба Стринадюк серед нас Гуцулів, це видавництво, краще видавництво цього року, це видавництво «Дискурсу», ну, Брустурівське, Карпюка. Тому що кілька книжок є серед переможців у номінаціях. Є в номінації спадщини повне вибрання творів Марка Черемшини, це Іванка Стефюку, «Порядниця», це дитяча література, третя книжка про Довбуша Василя Карпюка і про Люба Стринадюк. Так що це найбільше. Потім є ще видавництво, та є різні видавництва наші, в основному наші франківські видавництва і книжки, які виходили в наших видавництвах. Журі під час визначення переможців зважали на літературний стиль, жанр та дизайн нового видання. Уляна Никулюк, Андрій Буцяк, новини на Важі.